Йдемо далі. З 14 вересня виїзд чоловіків-студентів іноземних університетів за кордон під час воєнного стану неможливий. Нарешті це визнало в Державній прикордонній службі, хоча річ була насправді очевидною з огляду на відгуки і те, що відбувалося на кордонах. Для мене здивування, чому це визнали вже постфактом. Ця заява пролунала за тиждень після того, як така заборона фактично була. Студент Карлового університету Борис Зайцев з нами на зв'язку. Пане Борисе, мої вітання вам. Добрий день. Отож, маємо крапку насправді. Я розумію, що це дуже погана крапка для українських студентів іноземних університетів, але принаймні нарешті прикордонники визнали факт. З 14-го числа не пропускають, а чи до 14 вересня пропускали? Ваш досвід який? Звичайно, пропускали. Я маю низку друзів, які змогли повернутися на навчання. І насправді публічні заяви у вигляді відео і публічна інформація, яка була на сайті ДПСУ, вона свідчила про те, що студенти, які навчалися до 24 лютого, вони могли повернутися на навчання. Тому це практика непропуску, вона чинна тільки 14 вересня. І я так розумію, для тих, хто вступив цього року, правильно? Для тих, хто вступав, роз'ясніть, власне, нам, щоб ми не заплуталися. Тобто є студенти, які навчалися і вступили попередніми роками, вони з певних причин були в Україні і захотіли повернутися на навчання. А є нові студенти, які вступили цього року. От ці два фактори розділіть, будь ласка. На жаль, це не розділено і в самій практиці Державної прикордонної служби. Тому що найголовніша проблема полягає в тому, що мала би бути ще влітку ухвалена постанова Кабінету міністрів України. І з тої інформації, яку маю я, яку маю інші представники студентства, говорить про те, що такий проєкт був і є в Кабінеті міністрів. Але він не був протягом літа ухвалений. Відповідно, ми маємо ситуацію, що студенти, які навчалися до 24 лютого, вони завжди пропускалися. Студенти, які вступили після 24 лютого, знову ж таки, велика частина цих студентів подавала документи і ухвалювала рішення про те, що вона хоче навчатися ще до початку повномасштабної війни. То такі студенти, ситуації були різні. Когось пропускали на кордоні, когось не пропускали. Тому, на жаль, це питання не було однозначно врегульовано. І наш меседж полягає в тому, щоб Кабмін нарешті ухвалив цю постанову, і ми нарешті могли розуміти чіткі правила, хто може повернутися на навчання, чи можуть виїжджати студенти, які вступили цього року. Тому що для багатьох з них це був дуже довгий процес. Це рішення вони ухвалювали свідомо, це рішення вони ухвалювали ще до того, як почалася повномасштабна війна. І, на жаль, виходить так, що навіть якщо прикордонна служба посилається на якісь випадки підробки документів, по-перше, це їхня компетенція перевіряти ці документи. Якщо людина здійснює правопорушення, вони можуть надсилати відповідно ці заяви відповідні органи. І дуже прикра ситуація, коли люди, які насправді це рішення ухвалювали свідомо до початку війни і робили протягом літа всі необхідні кроки для того, щоб виїхати на навчання, у них у всіх ці процедури тривали досить довго, тому що це процедури пов'язані з іноземними вишами, перекладами документів, завіренням документів, спілкування з різними консульствами. І виходить так, що ці люди зараз, після 14-го числа, коли у них нарешті є всі документи, вони не можуть поїхати. Ні, різні були випадки, насправді. Були і 40-річні в лапках студенти, які не могли без папірчика з університету, власне, сказати, куди вони вступали вони цього року. Але інше питання, ну, я так розумію, що ваші однорідки, вони призовного віку. Призов зараз не відбувається, призовників не мобілізовують. Тобто все одно не йде мова про те, що ці там студенти 18, мовно кажучи, 28 років, вони мають зараз бути, матимуть якесь використання на фронті чи десь в армії. Тому, можливо, тут варто якісь віковий ценз прописувати в цих постановах, як ви гадаєте? Це насправді досить складне питання. Найголовніше те, що відчуває на собі студентське середовище, це відсутність якоїсь узгодженої позиції між різними органами влади. Тобто Державна прикордонна служба з одного боку повідомляє про те, що для того, щоб виїхати за кордон, обов'язково людина, яка вступила до вищого навчального закладу закордонного або яка там вже навчається, вона має прийти в центр комплектування, отримати необхідні довідки, що означає, що в ваш військовий квиток або в ваше приписне ставиться примітка про те, що ви зараз на момент навчання звільняєтеся від призову. І окрім того, ви отримаєте довідку, яка дозволяє виїзд за кордон з метою здобуття освіти. Відповідно, ти приїжджаєш з цими документами на кордон, плюс ще всі інші, студентський квиток, віза,
І прикордонники тобі в особистих розмовах говорять про те, що нам не дуже важливо, що говорить військкомати, у нас якби свої внутрішні накази. Тобто проблема в тому, що студент цього не знає, і проблема в тому, що це органи державної влади. У них має бути якась певна узгоджена позиція. Якщо є проблема в тому, що один орган видає документи, а інший орган не вважає ці документи достатніми, наприклад, для виїзду, то це певна проблема. Це означає, що немає прозорої публічної політики. Це означає, що Кабінет міністрів має нарешті ухвалити постанову, яка чітко пропише правила, і студентам буде зрозуміло, як їм діяти. Тому що дуже дивна ситуація, коли ти збираєш всі необхідні документи, ти розумієш, що ти можеш виїхати, а потім раптом виявляється, що з вчорашнього дня ти вже не можеш виїхати, хоча документи ти отримав тільки ось, наприклад, в якусь конкретну дату. Тому що це центри комплектування теж дуже переповнені, там дуже багато відвідувачів, процес оформлення документів триває дуже довго. Скажи, будь ласка, ця постанова – це питання до кого? До Міносвіти, до Міноборони, там якісь спільні історії, вам відомо про це? Будь-яка постанова Кабінету міністрів, вона ухвалюється за рішенням, наприклад, всіх міністерств, які залучені до вирішення цього питання. З того, що ми зараз бачимо за різними запитами на публічну інформацію, це те, що Міністерство внутрішніх справ подало проєкт такої постанови на Кабінет міністрів ще в липні. Міністерство оборони, власне, погодило там з певними зауваженнями цей проєкт. Того, чого мені зараз особисто бракує, це позиції Міносвіти. Тобто я не побачив на даний момент позиції Міносвіти, їхню чітку відповідь про те, що, наприклад, ще в липні вони дали якісь свої зауваження до проєкту цієї постанови, що дозволяє говорити, що Міністерство освіти не зацікавлено в тому, щоб якнайшвидше врегулювати це питання. Хоча ще на початку літа було зрозуміло, що це питання постане дуже гостро, ще на початку літа було зрозуміло, що це питання обов'язково треба протягом перших літніх місяців врегулювати, але, на жаль, воно не врегульовано до сьогодні. Ну, ясно. Ніхто ж не знав, що з 1 вересня навчальний період почнеться, чи з 1 жовтня, як була за кордоном. Це стало, як завжди, несподіванкою для всіх чиновників. Хотілося б мені теж почути позицію Міністерства освіти, але я вам скажу свого досвіду журналістського. Зараз при теперішньому керівництві цієї структури це надзвичайно, м'яко кажучи, важко. Буквально одна фраза, дві. Університети за кордоном йдуть на зустріч, пропонують, наприклад, онлайн-навчання, чи вже все втрачено, там гроші заплачені за навчання, чи там гранти якісь виграні, і все, і в трубу даруйте за такий вислів. Насправді, закордонні університети дуже по-різному діють. Вони навіть в межах однієї країни, в межах навіть одного університету різні факультети себе по-різному поводять. І реакція університетів дуже різна. Мій університет іде мені на зустріч, але я і університет, ми прекрасно розуміємо, що ти, наприклад, не всі предмети ти можеш так прослухати. Є предмети, які передбачають твоєї особистої участі. І дуже важко організувати для одного так, студента. Я з вами погоджуюся. Друзі, мусимо перериватися, тому що навчитися журналістом онлайн ще якось можна, а хірургом, ну таке, трошки проблематично так. Буде. Так. Борис Зайцев, студент Карлового університету, з нами був на зв'язку. Про ситуацію з студентами закордонних вишів говорили далі. Їх не випускають, студентів за кордон. 11-та будуть новини, не про.